Дивовижне життя. Хочеться до нього дослухатись, вбачити кожний порух, бо це так захоплююче, надзвичайно привабливо. Людина. Щоб не відійти від своєї мети, не перетворитись в робочу машину, повинна мати вільні хвилини на духовне відновлення, тобто мати змогу подивитися в очі своєї особистості. Моя особистість – не готова реальність. Я творю свою особистість, творю її тоді, коли пізнаю себе. Пізнаю себе, коли пишу. Підходжу до мольберту. Тихо. Так приємно стояти і слухати тишу. Запашна кава, спокій, біле полотно. Беру пензлик, масло, все змінюється. Диво. Шалено стрімкий перехід в іншу реальність. Вихід. Реальність. А може вхід? Вхід до самої себе, до тієї себе, яку все своє життя шукаю, пізнаю. Все стає іншим. Час, він ніби безмірний, нескінченний, в ту ж мить стрімкий, нестримний, думки. В них спокій. Я перевтілююсь. Перевтілююсь мандрівника, що мандрує цим казковим світом під назвою природа. Заходиш у це царство неземної краси і опиняєшся в полоні дивовижних вражень, коли навіть слова сказати не можеш голосно, аби не сполохати якогось дива. Ось ліс наповнюється поодинокими звуками, такими ніжними і неповторними, ніби сама природа щось шепоче. Прислухаюсь. Якщо ви запитаєте мене, чи манить мене небо, я відповім, звичайно. Та як же може не вабити ця бездонна синя глибина? З дитинства мені хотілося поринути, пірнути в неї, відчути легкість, свіжість польоту. Здається, простягнеш руку, і ось воно, небо. Можна відчути його, погладити. Але немає. Ця блакитна височина недосяжна, поки ти стоїш на землі. Вона височіє над тобою, дозволяє лише здалеку милуватися своєю красотою. Іноді я заздрю птахам за того, що вони можуть своє задоволення ширяти в небі, розсікати хмари. Але навіщо заздрити? Ось чарівний пензлик перетворює мене на птаха, я відчуваю, як вітер підхоплює мене, наповнює мої крила жагою польоту. Ось бачу, як земля зустрічається з небом. То гори, а я пролітаю над вершинами гір, вдивляюсь навколишню красу, вслухаюсь магічну тишу. Душу переповнюють емоції, а на очі навертаються сльози. Сльози від щастя, що можу бачити все це на власні очі, що можу доторкнутися до цієї краси своєю суттю, стати частинкою, стати Всесвітом.